У Хустській міській картинній галереї відкрили спільну виставку двох товаришів, відомих львівських художників, вітражистів Ігоря Бадяка та Василя Змієвця. Присвячена вона Дню міста Хуст, однак без назви. Назва власне виставки без назви. Ми довго думали над тою назвою і вирішили не прив'язуватись до якоїсь конкретної назви. Разом вчились, були тут на пленері. Через там купу року якось так зачалося. Та й все, після пленеру зробили у Львові таку велику виставочку. Та й все. Стильові напрямки робіт різноманітні. Навчалися мистецтву обоє у виші, але ще у дитинстві воно стало для них сенсом життя. Малюю з дитинства. Навчався у Львові спочатку в Труша коледжі, а потім в Львівській академії мистецтв, факультет монументального живопису. Це стиль життя. Без того я собі не уявляю, як жити, як намалювати. Ну, жінки надихають, напевно. Життя просто. Я не думаю, що мене надихає. Це моє життя. Я не прив'язуюсь ні до яких тем. Я не є тематичний, там, соціальний якийсь. Це, ну, мене не піднімає тему в роботах. Там, ну, у мене тут. На відкриття картинного вернісажу львів'ян прийшло чимало хустян. Серед них і колеги по цеху, і посадовці, і громадськість. Це Василь Змієвець і Ігор Бадяк. Мені здається, один автор доповнює іншого. Я хочу побажати їм і надалі працювати так само плідно і не один раз приїжджати до нас, до Хуста. Учасники виставки, володіючи всіма тонкощами професії, експериментуючи з новітніми техніками і технологіями, знайшли своє бачення сучасного мистецтва. Відтак поділилися враженнями від побаченого чимало відвідувачів. Це свято високого мистецтва. І я радий, що Хуст живе на рівні європейських культурних міст. Але якщо ми забудемо за духовність, якщо ми забудемо за культуру, то ми своїм дітям, внукам, правнукам не залишимо нічого. Тому я вважаю особисто моя задача, моєї команди максимально сприяти, щоб і культура, і мистецтво, і духовність у нашому місті мали місце і процвітали. До слова, спільна виставка Ігоря Бадяка та Василя Змієвця – друга по рахунку, і триватиме вона впродовж 2 тижнів до 2 червня.